Пройшов цей удар, але він ним, на жаль, не скористався для Бліку. Дев'ятий номер уже атакує ще раз. І удар хороший, який удар прокладистий. І кутовий удар, і автогол! Що ж відбувається на полі? Лоскутов Юрій забуває автогол. Побачимо, як це відбулося. Ось саме так. І 15-й номер, якщо не помиляюсь, Бондар Олександр. І ще один удар, ще один момент від Яско. Для свого штрафного майданчику ось так розіграли м'яч гравці Бліка. І вперед на Фелікса Міранду. Фелікс б'є, удар! Перехоплення, хороший момент. І що тут? Удар! Подих і удар! Ух, який сейф від Артема Барібана! Ну що, привіт, футболмани! Ось і топлення вже Бліку можна пас давати вперед. І хороший момент. І вище! Вище воріт! Біля корпусу. Що ж, знову Фелікс Міранда з м'ячем проти двох виборює. Непоганий удар проводив, але Кожуховський знову на висоті. Боротьба, хороше перехоплення, можна бити! Ай, втратив час другий номер Бармак Андрій, не зміг для вас цю трансляцію. За відеокамерою у нас Сергій Остапчук, ого, який гол! Нічого собі, Онищук! Повтор цього моменту. Розбігається Юрій. Удар. І ось такий ось влучний постріл. Можної атаки. А ось так ось обрізатися не потрібно. Ні, все чисто. Грав м'яч. Можна бити. Боже, як він рятує. Максим. О. Ще одна можливість для команди Блік. Віктор Федорук з м'ячем. Удар! Гол! 2-2! Шановне панство! І повертається в цей матч у нас гострий сюжет. Ля, він зарядив. А тут уже відповідь від Яско і... Мельчук Павло на правий фланг, знову в нього м'яч, удар! Гол! Гол! Капітан забиває! Максим Осередчук! Дабл пенальті. Ризикувати, щоб отримати перевагу. З другої сторони можна ось такий от гол отримати. Ні, це знову не гол. Прогноз новий 3-3. Будемо бачити. Ну і 3-3. Тільки сказали. І рахунок стає 3-3.
шановне панство, і 13 секунд залишається. 3, 2, 1, 0. 3-3. З вами був Візаві Спортлайф. Остапчук Сергій, Віталій Сарана. Залишайтесь на нашому каналі. Зустрічі! I'm gonna go to the bathroom.